Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів ставку. Питання очевидні. Передова, наш захист, наші активні дії, забезпечення наших воїнів зброєю та снарядами, технікою. ППО і захист від терору. Протягом дня отримую доповіді щодо ситуації в Дніпрі та ліквідації наслідків чергового удару. Це суто звірство. Російська ракета, балістика проти лікарні та ветеринарної клініки. Абсолютно хворі істоти. Станом на цю хвилину внаслідок удару загинуло двоє людей. Мої співчуття рідним та близьким. Розбір завалів ще не завершився. Понад 30 людей поранені. Серед них двоє дітей. Ми зробимо все можливо, все неможливе, щоб пришвидшити постачання в Україну більшої кількості та якості систем ППО. Це буквально щоденне питання для роботи з партнерами. За цей тиждень маємо значний прогрес і щодо сучасної авіації для України, яка стане ключовим компонентом нашого захисту в повітрі. Ми рухаємось модернізації оборони швидше, ніж можна було би передбачити ще півроку тому. Важливу доповідь на ставці зробив генерал Сирський щодо відповідних напрямків на Донбасі. Наші воїни роблять там неймовірні речі, і кожна відбита у окупантів позиція, кожна зайнята нашими силами висота – це нові аргументи для світу, що Україна може перемогти. Дякую кожному воїну. Таврія, Одеса, Північ, захист Харківщини, увага кожному напрямку, оснащення техніки бригад наступу. Міністр оборони мені доповів щодо результатів зустрічі Рамштайну. Хороші результати. Провів сьогодні також нараду з міжнародниками щодо нашого руху в НАТО. Більш концептуально. Ми маємо використати і використаємо кожну можливість цього і наступного місяця, загалом цього року, щоб наповнити реальним політичним змістом наші відносини з Альянсом. Була важлива розмова із сенатором Гремом. Це один із найбільших впливових, досвідчених сенаторів США. Ми обговорили ситуацію у нашій обороні на сьогодні, наші потреби найближчого часу. Я дякую за розуміння України. Готуємо кілька міжнародних звернень, щоб збільшити підтримку нашої держави і нашої боротьби за свободу. Підтримку як в колі наших традиційних союзників і партнерів, так і в країнах глобального півдня. Провів нараду щодо нових санкцій проти тих, хто сприяє російській агресії. І ще одне. Сьогодні Грузія відзначає День Незалежності. Я вітаю увесь народ Грузії та бажаю бути разом з нами та усіма іншими народами Європи у вільній, мирній та об'єднаній європейській родині. Я бажаю цього всій Грузії і тим частинам вашої країни, які поки що в російській окупації. Поки що. Грузія є однією з давніх і поважних історичних сил, і цю силу не здолати, я в цьому впевнений. Окупант програє. Каумарджос та Вісупал Сакартвелос. Слава Україні!